Добрий вечір, шановні телеглядачі. Сьогодні тема нашої розмови буде «Зелені операції». Сама назва говорить про те, що вона в собі містить. Зелені операції є важливим агрозаходом на виноградниках. Які саме зелені операції? Зелені операції, перш за все, це підв'язування кущів. Ну, що стосується підв'язування, я лише скажу, що підв'язування є сухе підв'язування і зелене. Тут більш-менш зрозуміло і для кожного виноградаря. А ось наступні треба детально розказати і знати, як вони виконуються. Які це операції? Ну, перш за все, це обламування пагонів, точніше. Далі пасинкування, далі є чеканка, є прищіпування пагонів, є така операція, як кільцювання, не путайте з кільчуванням, бо це різні речі. Кільцювання від слова кільце, а кільчування – це виконується на чубуках, тобто передпосадкова підготовка до посадки саме чубуків. Але ми говоримо про зелені операції. Перша операція – це видалення або обламування пагонів. Крім обламування пагонів на багаторічній деревині, також треба проводити обламування і на штамбі, і на голові куща. Ось ми робимо так, обламуємо пагін, який зростає на голові куща. Пасинкування пагонів виконується на виноградниках з різною метою. Ну, по-перше, основна мета – це, по-перше, вона виконується в різні строки. Якщо ми робимо пасинкування перед цвітінням, то ми цьому сприяємо, щоб ягоди були виповнені, грона була виповнена і не було горошіння. І якщо ми робимо пасинкування в районі строків, коли йде достигання ягід, ми цьому сприяємо, щоб поживні речовини йшли так само більше у грону. Так от, я зараз покажу оці пасинки. Ну, справа в тому, що пасинки бувають різні. Пасинки бувають, які виростають із пазухи листів. Прошу це показати. Оцей пасинок, він з пазухи оцього листа. Його треба видаляти. І так далі по довжині всього пагона. Але треба бути обережними із пасинкуванням. Справа в тому, що деякі пасинки, верніше, деякі сорти, які мають пасинки, вони можуть утворювати на них грона. Далі, якщо зима була несприятлива, було підмерзання, то за рахунок пасинків так само можна компенсувати і отримати додатковий врожай. А саме яким чином? Тобто зробити наступну операцію, за яку ми тепер будемо говорити, це прищіпування пагонів. Якщо ви... Що таке прищіпування? Ось оцей пагін, він має точку росту, так, і ми його нігтем верхівку зрізаємо, відщіпимо, воно називається прищіпування. І це що означає? Що цей пагін припинив ріст, так, далі. Це виконується так само в різні строки, з різною метою. Якщо це перед цвітінням, так само зменшення горошіння, збільшення врожайності. Якщо це при формуванні якогось типу куща, то так само прищіпування дає змогу припинити ріст, і тоді стимуляція утворення пасинків, за рахунок цих пасинків можна формувати той або інший кущ. Наступна операція – це кільцювання, тобто утворення кільця, ми зрізаємо кору, так? Вона шириною має бути від 3 до 10, допускається, сантиметрів. Так? Це робиться з метою, завжди робиться нижче грона, з метою, щоб поживні речовини, які синтезуються у верхній частині вище грони в листках, вони йшли не у кореневу систему по стеблу, а йшли у грона. Цим самим ми досягаємо скоріше достигання грона. Наприклад, в Болгарії таким чином кільцюють сорт Болгар, який прискорює достигання аж на 20 днів. І це кільце вирізається, потім воно закривається пергаментною бумагою,
папір накладається із пергаменту папір, так, і обв'язується, робиться смужка з пергаментної бумаги, отак. Я це ріжу. Так, от така смужка по ширині цього надрізу і зав'язується звичайною ниткою. І робимо обв'язування звичайною ниткою цього пергаментного вже кільця, яке ми зробили. Так, з тим розрахунком, щоб в наступному через 7-8 днів, вже там, через 7-8 днів ми зробили контроль, тобто розв'язуємо його знову, і отут утворюється калюс. Калюс на нього, правильно, який треба ножем знову зчищати, зчистити, бо тоді ефект від відтоку поживних речовин у грона буде відсутній, він знову піде у кореневу систему. Відчистили і знову зав'язали пергаментному папером, так, і знову обв'язуєте ниткою. Ця операція, тобто кільцювання, може виконуватися лише раз у 2 роки, тобто через рік, щоб дуже не наносити поранення виноградній рослині. Але вона ефективна за своєму суті, бо дійсно, кажу, за кордоном, от в Болгарії, використовують для покращення, прискорення достигання, наприклад, сорту «Болгар». Наступною зеленою операцією є чеканка. Чеканка виконується з однією основною метою – це прискорення достигання врожаю. Час її проведення треба добре вгадати, а знати треба фізіологію виноградної рослини. Я пояснюю. Значить, справа в тому, що вона виконується тоді, коли виноградний кущ призупиняє свій ріст. Морфологічною ознакою цього є слідуюче. Якщо пагін інтенсивно росте, то верхівка його, вона загнута от таким чином. І якщо пагін інтенсивно росте, то його верхівка, вона загнута донизу. Це обумовлено тим, що черевна і черевний бік і спинний бік, вони функціонують, пагона мається на увазі, вони функціонують рівномірно. А при зупиненні росту йде один черевний бік повільніше, призупиняє, а спини йде інтенсивний ріст. І тому ця верхівка пагона, вона чітко випрямляється. Ось таким чином. І фактично ми маємо тепер в природі, ця верхівка випрямилась. Це говорить про те, що саме настав час чеканки. Як вона виконується, ми зараз і покажемо. Ну, перш за все, треба врахувати кількість грон на виноградному кущі, а точніше на кожному із пагонів, і в зв'язку з цим відрізати кінець пагона, тобто робити чеканку. Як правило, для нормального функціонування однієї грони достатньо від 3 до 5 листків. Підраховуючи це, ми визначаємося з чеканкою, тобто із кількістю листків, які підлягають видаленню. І ось таким чином йдемо, і верхівки пагонів ми чеканимо, тобто зрізаємо секатором. Якщо кущ правильно сформований, то на виробничих посадках робиться це механізованим способом. Тобто кущ нормально сформований, врожай розташований десь в районі другого дроту, і якщо 4
дротяна шпалера або п'яти, просто над верхньою шпалерою всі механізм певний йде і зрізає все підчистую, тобто проводить чеканку. Ось таким чином проводиться чеканка на виноградниках. Можете проводити у приватних господарствах і на виробництві, як я казав, є машинний спосіб проведення чеканки. Наступною зеленою операцією, бо дехто і в науці, і в літературі такі явища, такі, верніше, агрозаходи, як додаткове запилення, штучне запилення, відносять до зелених операцій. Ну, зрозуміло, що штучне запилення, воно треба робити його на сортах, які мають функціонально жіночий тип квітки. Це, по-перше, мадлен анжевін, це дамаська роза, це чавуш. А є ще і додаткове запилення. Додаткове запилення використовується з метою отримання грон у сортів, які здатні до горощіння. Ну, із технічних – це трамінер рожевий, фурмінт. Ось, із столових – це іршаї, олівер, перлина сабо та інші. Ну, механізм виконання – зараз це не весна, цвітіння не йде, ми пилок зібрати не можемо. Але зауважте на те і запам'ятайте, що краще проводити як штучне запилення, так і додаткове – це сумішу пилку. Тобто ви збираєте цілу з трьох, п'яти і більше сортів пилок, а потім певним інструментом, а це може бути звичайний хутро, кроляче, зайче, яке підстрижене на розмір 3-2 мм, і на такою китичкою ви наносите, берете спочатку у стаканчик заготовлений пилок, а потім наносите цей пилок на цей сорт, який потребує штучне або додаткове запилення. Або ще такий механізм існує, що ви збираєте в стаканчик пилок із декілька сортів, а потім у центрі куща ви просто його витряхуєте, і пилок осідає на суцвіття і таким чином проводить запилення. На цьому ми з вами кінчаємо зелені операції. І вони більш широкі, більш детально було треба поговорити, але за браком часу ми обмежилися саме цією інформацією. На все добре, шановні телеглядачі!